Це репетиція оркестру обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького після карантину. Музиканти після вимушеної перерви під час карантину готують нову концертну програму, розповідає диригент Леонід Деркач. І естрадного напрямку, і класичного напрямку будуть там пісні. Ось із опери Пучині там буде номер «Арія Лаурети», будуть «You Rise My Up», теж така відома річ, хіт естрадний. Ось. Ну і плюс оркестрові номери, там буде номер з соло тромбона, така гарна річ литовського композитора Оя Кяєра. Ну, така от програмка буде невеличка, але цікава для того, щоб якось зараз ми приходимо в форму після двохмісячної практично перерви. Головний режисер облдрамтеатру імені Михайла Старицького каже, театр зараз відновлює свою роботу. Та під час карантину роботи колективу можна було переглянути онлайн у записі. Нині готують програму, яку покажуть глядачам наживо. Ми активно, якщо наші поціновувачі можуть слідкувати, ми активно працюємо в інтернеті. І ось буквально завтра до Дня Європи, Днів Європи в Україні ми хочемо зробити такий невеличкий онлайн-концерт прямо наживо з нашої сцени. Тобто будуть співати наші вокалісти і відразу це буде йти трансляція в мережу Facebook. Пряма трансляція концерту онлайн до Дня Європи розпочнеться завтра о 13-й годині на сторінці Facebook облдрамтеатру імені Михайла Старицького. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.